холодно в приміщеннях і на дворі, і люди зараз дуже хвилюються після того, що перенесли ось таку страшну пандемію. Отож, як врятуватися і до чого ми можемо готуватися, і як саме потрібно проводити профілактичні заходи? Саме з цим питанням звертаємося до гостя, яка вже є у нашій студії. Це Ольга Токмакова, заступниця директора клініки GMC з медичних питань, заступниця керівника обласного центру вакцинації. Пані Олю, дуже раді бачити вас в нашій студії. Так, добрий день. Взаємно, доброго дня. Холодно, справді, зараз, і як ми знаємо, коли холоди настають, то збільшується кількість простудних вірусних захворювань. Особливо ми зараз хвилюємося, переживаємо, як же бути з новим таким, з новою хвилею ковід-інфекції, і з грипом, і з усім, що зараз навалилося на нас. Так? Люди зараз трошки менше почали думати про це, адже відійшло на задній план, тому що війна все ж забрала на себе усі сили. Пані Олю, з приводу того, як же нам зараз рятуватися і зберегти своє здоров'я, хотіла запитати, як взагалі ви рекомендуєте поступити цього разу, і над чим треба замислитися, і що зробити в першу чергу? Так, насправді, настав такий період осінньо-зимовий, коли активувалися вірусні інфекції. Це і COVID-19, він нікуди не дівся взагалі-то, як був і як і так і є на сьогоднішній день. І ось в цей період знов йде рост захворюваності на COVID-19. Але, ну, я буду спиратись на ті факти, що ми спостерігаємо себе в медичному центрі. Так, є зріст захворюваності на ковід, але все ж таки більш легку течію, більш м'яку течію мають ці захворювання на даний етап. Все ж таки я пов'язую це з вакцинацію населення в першу чергу. Такий трошки невеличкий імунітет, але виробився. Обов'язково. Обов'язково. Тобто ми до цього йшли, ми цього чекали, і ми це все-таки отримали, і зараз ми будемо спостерігати за цим імунітетом. Так, дуже багато пацієнтів приходить до нас в клініку вакцинуватись від COVID-19. Люди приходили до нас і влітку, і зараз йдуть. Тобто, це вони приходять за третьою вже дозою, так? Чи як? Чи, так, чи хтось не зробив ще першу і другу? Є пацієнти, які надумали і роблять ще першу дозу, тобто тільки починають курс щеплення. Є пацієнти, вже котрі четверту дозу, другу бустерну роблять. Тобто, ну, абсолютно всі, і більша кількість іде людей, пацієнтів на вакцинацію. Ну, для прикладу скажу, були такі дні, коли у нас в центрі приходило на вакцинацію близько 200-220 осіб. Тобто це навіть за... вже після того, як активно люди приходили, коли були черги, ми ж пам'ятаємо. Ні, це ось, це я вам кажу, вересень, серпень, тобто такі напружені дні були вакцинації, досить такі активні. І люди зараз... дбають про своє здоров'я, так? Виходить, що так, це і коли це добре. Приходять люди і роблять першу вакцинацію, то ми вже розуміємо про те, що вони вже... ну, готові до цього, їх не треба змушувати, їх не треба там ось якось знаходити якісь інші довіди, щоб їх вакцинувати. Тобто вони вже самі готові на це і самі бажають вакцинуватись. Бо, мабуть, вже ж бачать і чують, як протікає COVID-19 після вакцинації. Тобто це легка течія, як правило. Так, пані Олю, а скажіть, будь ласка, от зараз кажуть, і взагалі на сполох навіть б'ють лікарі, кажуть, що зараз змішаний буде такий тип, тобто не просто ковідом людина може захворіти, а ще і додасть, наприклад, додасться грип. Обов'язково, чи додасться ще щось. Кожен епідсезон, тобто це було і в тому епідсезоні, і в попередньому, грип також нікуди не дівається, він також буде, і захворюваність грипом буде. І ми цього чекаємо. Да, буде змішана, так сказати, інфекція буде протікати в цьому підсезоні. І ми теж готуємося до цього. І також я вважаю, що єдиний спосіб профілактики, надійний такий досить, то це вакцинація від грипу. От. Ну, в цьому підсезоні, ну, так очікується циркулювання двох штамів вірусу грипу. Це вірус А, вірус Б. Ну, там
Штами определені там є Вікторія Дарвін, Австралія і Пхукет. І саме ці штами входять в ті вакцини від грипу, котрі зараз є на Україні. Угу. Якраз хотіла запитати, для вакцинації. А зараз немає проблем з вакцинами, як їх завозять, з яких країн, чи вони пройшли сертифікацію достатньо, і що в Україні зараз ми маємо? Ну, на сьогоднішній день ми працюємо тими ж вакцинами, що й в попередні підсезони. Ну, в фірм-виробників, що попередні і підсезони. Це ваксігріп, Санофі, вот. І Джісі Флю, квадривалент, це Північна Корея. Це квадривалентні вакцини, якраз 4 штами вірусу в них ходять, ті, що я назвала, які ми очікуємо в цьому підсезоні. В нашому центрі ми вже почали вакцинувати бажаючих від грипу. У нас була вакцина ваксігріп, зараз вже вона у нас закінчилася, і ми працюємо з вакциною GC Flu квадривалентна. Тобто охочі є, доступна вакцина і прививаємо. Ну, люди переважно запитують, яка краще, які будуть наслідки, чим це для них закінчиться, в який проміжок часу вони зможуть в легкій формі перехворіти, так трошки, так, ну там день, два, три, ось, щоб повертатися вже до нормального, звичного життя. Які рекомендації ви даєте? І чи справді одна вакцина від іншої може відрізнятися якимось чином і потрібно готуватися? Ну, більше всього нас цікавить склад вакцини, а склад вакцини практично ідентичний, тобто він діє на ці штами, про котрі я говорила. Тому відрізняється тільки виробником, країною-виробником і... А так, так можна сказати, що наслідки, ну, взагалі, як людина переносить цю вакцину? Переносить людина, кожна людина переносить індивідуально будь-яке щеплення. Тобто немає однакових реакцій на одну ту саму вакцину. Тобто кожна людина реагує, ну, по-своєму. Тому, ну, після ваксігріпа, після джісіфлю, ми не бачили таких ось, ну, дуже серйозних ускладнень, скажімо так. Після вакцинації, як правило, в більшості випадків, вакцинація проходить і люди зовсім, ну, нічого не відчувають, нічого в їх стані здоров'я не змінюється. Невеликий відсоток відчувають невеличке дискомфорт, недомагання. Ну, це все протікає без температури і проходить буквально день-два. Угу. Це все, що ми спостерігали на сьогодні. Ну так, тобто кращим варіантом було би зробити щеплення, от на вашу думку. Однозначно. Якщо от є люди, які от, ну, не хочуть, і вони ніколи не робили щеплення, вони прихильники інших методів боротьби з усім, що трапляється на їхньому шляху. От як би ви поставилися до такого питання і що би ви порадили цим людям? Можливо, чимось іншим треба зараз запастись, можливо, вітаміни, можливо, ще якийсь комплекс для покращення імунітету. Ну, зрозуміло, що взагалі осінньо-зимовий період – це період, коли рекомендують приймати мультивітамінні препарати. Тому для таких людей це як варіант захисту імунітету. Ну, плюс це соблюдати правила особистої гігієни. Це і миття рук, це і носіння маски в місцях, де велике скупчення людей йде. Це провітрювання в приміщенні, де перебувають досить довгий час. Це і вологі прибирання. Це і обробка рук антисептиком, і миття рук постійне. Тобто, ну, це все такі елементарні правила, котрі повинні дотримуватися. Так, не треба нехтувати. Так. Але ви знаєте, пані Олю, що я помітила, що зараз в транспорті дуже мало людей носять маски, і ми трошки забули, як це взагалі без маски ходити, ну, тобто з маскою навпаки, так, коли ми майже жили в масці. Ось як ви вважаєте, чи це спрацювало на той час, і чи зараз потрібно повернути нам ось такий масочний режим, дуже жорсткий, який був на той час? Я думаю, потрібно, ну, враховуючи зріст все одно, да, захворюваності на ковід та плюс приєднається грип ще, думаю, потрібно вернутися до масочного режиму.
Ну, те, що ми вакцинувались і 2, і 3, і 4 рази вже від ковіду, там дехто вже й від грипу вакцинувався, то це не означає, що нам не потрібно носити маску. Тобто, особливо, якщо масковий режим, це було би добре, якби необхідна міра профілактики. Знаєте, я ще хотіла сказати, що дуже добре було б, якби люди просто були самі по собі розумними, так, щоб вони були мудрими, щоб вони розуміли, що якщо десь недобре себе почувають, і аби захистити інших і не переносити свою інфекцію, аби вони вдягали маски. Але ми часто розуміємо, що це взагалі-то не так. Не завжди, так, не завжди так є. І люди думають, ну, я трошки там десь не дуже добре себе почуваю, але нічого пройде, і маску не вдягають. Але це було би добре. Добре б це було, так. З приводу таких вразливих верств населення, таких от категорій, таких як діти, наприклад, чи похилі люди, люди похилого віку, так, це люди, які мають хронічні захворювання. Що їм би ви рекомендували в цей період часу? І, можливо, в сезон їм би бажано зараз зробити якісь активні дії, аби потім не хворіти взимку? Ну, взагалі, групи ризику – це вагітні жінки, це діти, це літні люди, це люди, які мають такі серйозні, тяжкі, хронічні захворювання. Так, це група ризику, яка перша повинна вакцинуватись як від COVID-19, так і від грипу. Тобто це ті категорії, які обов'язково повинні в першу чергу робити вакцинацію, щеплення і бустерну першу, і другу бустерну дозу. На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я дозволило робити першу бустерну дозу, це третя вакцинація, абсолютно для всіх громадян. Навіть для дітей з совершеннолітнім. Ну, тобто, якщо їм 18 років вже є, то вони можуть так, робити так. Такі щеплення. Пані Олю, бустер можуть вони так. А до того періоду, як їм тоді захиститись? Значить, дітей ми вакцинуємо двічі з 12 років. Дітей ми щепимо вакциною Pfizer від ковіду. Тобто, така це трошки полегшена форма. Так, так, для дітей. От. І, а всі останні категорії то підпадають і під другу бустерну дозу. Тобто і другу бустерну дозу, четверту вакцинацію, дозволено в Україні робити всім пацієнтам совершеннолітнім, які отримали напередодні 3 дози. Ну, абсолютно всім дозволено. Тобто, якщо це починалось лише коли вводили четверту дозу, другу бустерну, то зразу рекомендували щепити іменно у ці групи ризику спочатку. Тобто їм увагу в першу чергу надали. А тоді вже розширили цей список. І на сьогодні ми маємо вакцинувати всіх пацієнтів, совершеннолітніх, які щепились трьома дозами. Так, пані Олю, з приводу імунітету і з приводу того, як би його виробити в своєму організмі, ми розуміємо, що зараз дуже така хитка ситуація. І в Україні, можливо, якщо люди будуть хворіти, то важко буде і отримати достатньо медичної уваги. І ми розуміємо, що зараз лікарні переповнені, дуже багато поранених і військових, і, ну, тобто, така ситуація зараз, що краще би взагалі не хворіти. І ось з приводу того хотіла запитати вас, які є рекомендації, що на сьогодні, чи є ще час, аби свій імунітет настільки зробити досконалим, аби якомога менше отримати вірусних захворювань і не хворіти взагалі? Так, ну, згідно рекомендацій Всемирної організації охорони здоров'я, рекомендації МОЗ України, Центру громадського здоров'я, рекомендують вакцинувати населення від грипу напередодні взагалі-то і під сезону, тобто вересень. Але це не є, ну, подальший строк не є протипоказом для вакцинації від грипу. Тобто вакцинуватись від грипу ми можемо в будь-який час.
Тобто вересень, жовтень, листопад, листопад може бути. Листопад, весь осінньо-зимовий період ми можемо щепитись від грипу, щоб не захворіти. Тому немає ніяких таких ось обмежень у временних рамках, щоб провести це щеплення. Це все можна робити, і це все потрібно робити, враховуючи ось все ті обставини, що ви перерахували. Так, ми зараз зупинилися справді в складних обставинах, але тільки від нас залежить стан нашого здоров'я. І, звичайно, імунітет, і, звичайно, те, як ми дбаємо про себе. Чи ми достатньо спимо, чи ми добре харчуємося, чи виходимо на прогулянку, чи ми маємо нормальний нервовий стан. Ну, все це, звичайно, що зараз не так, як колись було і так, як нам би хотілося. Звичайно, ми все це розуміємо. Але, враховуючи ситуацію, нам потрібно якомога більше працювати саме над цим питаннями, аби потім не завдати ні собі клопоту, ні клопоту нашим рідним, бо хто ж буде за нами дивитися, так? Доведеться так, це робити рідним. Так. Ну і навантаження на лікарів, тут це ж немаловажно, важливе. Лікарі теж люди, вони теж хворіють також в епідсезон. От, тому... Лікарям також, звичайно, треба звертати на це увагу, хоча, можливо, імунітет у вас вже трошки кращий, так? Ви постійно маєте такий вплив, безпосередній контакт. Так, контакти з інфікованими, і тому, можливо, але все одно потрібно лікарям, кому ж ще триматися так постійно. Пані Олю, наостанок хочеться почути від вас побажання для українців, будь ласка, і для усіх, хто зараз вас чує, можливо, люди будуть звертати більше уваги, тому що почують слово фахівця. Так. Я бажаю всім мирного неба, я бажаю всім здоров'я і закликаю вакцинуватись, вакцинуватись, вакцинуватись і вакцинуватись, бо це саме надійна профілактика від будь-якої інфекції. Запрошую вас на вакцинацію так, до нашого центру. Дякую, пані Олю. Так, звичайно, розуміємо, там дуже комфортні умови, і люди, які вже робили щеплення, вони знають, розуміють, що ось цей центр, який у нас в області створено, він має дуже гарні умови для того, щоб люди все зробили належним чином і були здоровими в найближчий час. А тим більше нас очікує зима, і вона досить таки холодна, в приміщеннях холод, тому потрібно дбати про себе. Бажаємо вам міцного здоров'я, пані Олю. Дякую. Тримайтеся. Так, лікарі – це ті люди, на яких тримається уся нація, так? Так. Здорова нація. Так, тому так, бажаємо, щоб усе було якнайкраще, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.